Чи правда, що кримчани бояться їхати до України? Це «Крим Реалії» – програма про те, як живе окупований Крим. Я Дмитро Євчин. Чи можна молитися і співати українською в Криму? Спілкуєшся з людьми, різне чуєш, але у всіх дуже пригнічений стан психологічний. Незвичні білборди у Сімферополі. Хто їх встановив і з ким бореться? В Росії не мафія в розумінні італійському. В Росії, я називаю це ситуаційними організованими преступними групами. Україна полює на кримських зрадників. Чого боятися кримчанам? За Україну голосував. І я голосувала за Україну. Так що? На референдумі. Спеціально залишився і проголосував. Кримський Великдень. На півострів привезли два благодатні вогні. Один з Москви від патріарха Кирила, другий від Київського патріархату. Українці, які ходять до української церкви, розказали нашим кореспондентам, що за ними стежить ФСБ. То як віряни зустріли світлу неділю у Криму, бачили наші кореспонденти, які ризикували, знімаючи ці кадри. Чи можна в Криму молитися українською? Щоб ми могли ходити спокійно в нашу програму. Чи вдалося передати до Криму благодатний вогонь? Я пішов. І чому плакали діти на Великдень в Криму? Кримчанка Ніна Головченко попереджає нас, що знімати у церкві Київського патріархату в Сімферополі небезпечно. Бо співробітники ФСБ слідкують за всіма, хто приходить до храму. Віряни навіть знають, де вони стоять. Зараз ми зберемо кошик і поїдемо до владики Клімента святить Пасхи. Усі страви до Великодня жінка готувала сама. Правнучка священика не уявляє собі, як інакше. Я ніколи собі не могла навіть в голові вкласти, що я можу не спекти Пасху. Це було з дитинства. Пасха пеклась обов'язково. Навіть тоді, коли в школу ми приходили, нам казали показати пальці, щоб не було на пальцях пофарбованих крашенок. Над пасхальним тістом пані Ніна читала молитву та улюблену баладу на вірш Шевченка. Радіє, що все більше її друзів-кримчан повертаються до святкових традицій. Сьогодні моя подруга, я її запрошувала в гості, вона каже, не можу, я з онучкою печу Пасхи. Онучці 12 років, вона вже з бабусею пече Пасхи. Це добре, бо основа все-таки лежить в сім'ї. На Великдень у Севастополі українська громада проводила майстер-клас з писанкарства в дитячому містечку. Але деяким відвідувачам не сподобалися писанки та українська мова дітей. Виконавицю пісень довели до сліз. Заставляють дітей на українському. Коли не говорить. Ангеліна, вони потім зрозуміють, що вони роблять. Не плачте. Але українська мова таки на святі зазвучала і пісні, і пасхальні вірші. Славлю тебе серцем, славлю його устами, славлю Христа, славлю його. Ялинка зелена і олень рогатий, тобі нагадають зелені Карпати. А хрест нагадає терпіння Христове. Отак Україна розп'ята сьогодні. Для багатьох кримчан зараз у Криму складні часи, тому церква їх об'єднує, каже архієпископ Сімферопольський та Кримський Климент. Разом людям легше переживати проблеми. Всі залишаються в своєму якомусь такому вакуумі, з якого потім дуже тяжко вийти. І от церква наша Київського патріархату на терна Крима, вона є оцим об'єднавчим фактором, яка об'єднує парафіян. Бо коли спілкуєшся з людьми, різне чуєш, але у всіх дуже пригнічений стан психологічний. Благодатний вогонь для кримчан привезли прямо з Єрусалима до Херсонської області літаком. Як символ нашої спільної любові до України в тому числі. І хоч і тимчасово окупована територія, але все одно це наша територія. Архієпископ приймає вогонь та прямує до адмінкордону. Вогонь долає кордон, і владика передає його матері ув'язненого українського активіста Володимира Балуха, а потім везе до парафії у різних куточках Криму. Даю цей вогонь, щоб Господь вас благословляв, давав вам сили, щоб ви його несли по наших парафіях Київського патріархату, які є в вашому підпорядкуванні, а в вашому підпорядкуванні благочиння понад 500
кілометрів. З 20 в Криму залишилось лише четверо священиків. Їм довелося вивезти свої родини. Були численні погрози, знущання у школах над дітьми. Ще троє священиків періодично приїжджають з материка. Парафіяни чекають на кожен такий приїзд з нетерпінням. Ми дуже раді, що дождалися до Пасхи, що підтримують свою парафію українську, що зібралися всі. І ми дуже вдячні за це все, що нас підтримує Владика. Такий світлий праздник і такі світлі думки, що все було хорошо у нас. Щоб нас був мир тут, щоб ми могли ходити спокійно в наш храм, щоб до нас міг приїжджати наш священик. За 4 роки анексії Кримська єпархія Київського патріархату втратила понад 80% парафій, бо приміщення у них відібрали. До окупації в Криму було зареєстровано 52 громади, діяло понад 20 храмів. Нині лишилися 9. Часто служби доводиться проводити у приватних помешканнях. Першими забрали храми при військових частинах. Як приклад, одна з перших зазнала такого блокування і перешкоджання в богослуженні церква в Перевальному. Зрештою, ця так звана самооборона витіснила священника, витіснила громаду із храму, і храм був переданий Московському патріархату. Те саме, наприклад, сталося в Севастополі. Орендовані приміщення відібрали майже всі. Торік, коли вдиралися в кафедральний собор, побили архієпископа Климента. Так забирали орендований перший поверх. Це моє приміщення! За ці роки архієпископа не раз намагалися залякати. Погрожували, спалили його дачний будиночок. Але він їхати з Криму не збирається. Я усвідомлюю, що я знаходжуся під тиском, під колпаком, під наглядом. Коли вони використають це проти мене, проти церкви, я не знаю. Але я намагаюся робити свою справу по совісті. Я страх не маю. За роки анексії вірних Київського патріархату побільшало, підкреслює архієпископ. Люди гуртуються, так їм легше пережити важкі часи. Олександра Славіна, Артур Гаспрін, Олександр Хоменко для Крим Реалії. Керченський міст ось-ось запустять. Асфальт на автомобільній частині поклали вже на 80%. Укладають два шари товщиною в 11 сантиметрів. Після цього залишиться лише зробити розмітку і встановити дорожні знаки. Раніше друг Путіна, російський мільярдер Аркадій Ротенберг, який будує Керченський міст, пообіцяв відкрити його до 9 травня. І, схоже, свого слова дотримає. Сергій Аксьонов також казав, що президент першим проїдеться Керченським мостом. Тому ймовірно, що наступного місяця Путін знову приїде до Криму. Кримчани чекають на відкриття мосту, бо тоді до них приїде більше туристів на відпочинок. Міністр транспорту України переконує, що стратегічно міст нічим Криму не допоможе. Безумовно, це певне позитивне зрушення для кримчан, які давно хотіли прямого сполучення з Російською Федерацією, але цей міст абсолютно нічого не вирішує в контексті енергопостачання. Він нічого не вирішує в контексті питної води. Ми бачимо, що Крим засихає фактично, особливо центральна його східна частина. І системно російська влада не може вирішити цю проблему. Ці всі енергомости, які з таким шиком будувалися, з такими піснями, вони не функціонують, проблеми з енергопостачанням є постійні. Тому фантастика фантастикою, а реалії є реалії. Шукати справедливості за допомогою білбордів – це не сюжет оскароносного фільму, це реальна історія, що триває у Сімферополі вже 10 років. Місцевий житель купив автомобіль «Мерседес», який виявився бракованим. Автовиробник помилку визнав, але грошей кримчанину не повернув. Багато років він судиться в українських і російських судах. Покарати своїх кривдників вирішив, вивісивши білборди в центрі міста. Справжню голівудську драму про боротьбу великого бренду і маленької людини розкажуть мої колеги. Що це ще за хрень? Реклама, мабуть. Реклама чого? Чого-то абстрактного. А от текст на білбордах у Сімферополі більш конкретний. Автор звинувачує місцевого дилера у продажі неякісного автомобіля. Мені однажды в житті дуже сильно повезло. Я заработал 150 тисяч доларів і услышав рекламу «Лучше или ничего». The best or nothing.
числі купив офіційно дилера Сімферополя автомобіль Mercedes-Benz G-класс. Договор підписан в июлі 2007 року, автомобіль получен 15 декабря 2007 року. Ось він, автомобіль мрії, котрий купив Олександр. Однак новій покупці радів менше, ніж тиждень. Через 5 днів після отримання автомобіля зламалася автоматична коробка і зламалася розв'язочна коробка. Дилер признав поломки по вині заводу, прийняв машину на гарантійний ремонт, отремонтував машину. Через 2 місяці машина знову зламалась, я обратився в український суд. Олександр розповідає, що дилер, який продає в Криму Мерседес і Таврія авто, поставив йому ультиматум. Забирайте свій позов і тоді ми відремонтуємо вам машину. Втім, герой нашого сюжету на такі умови не пішов. І суд затягнувся на цілих 4 роки. Усі інстанції чоловік програв. Однак 2014-го, після окупації, він дізнався про нові обставини справи. Время шло, я искал мастера, кто может посмотреть, разобраться с коробкой, почему она стучит. Нашел Симферополь мастера, он мне говорит: парень, я твою коробку делал в своем гараже. Я говорю, как в гараже, когда машина делалась по гарантии на ИСТО Тавриавто? Нет, я ее делал. Нахожу мастера, который снимал эту коробку, возил в частный гараж и делал коробку. Да, он это подтвердил, все так оно все и было. Я пошел уже в российский суд. 2014 року в залізничному суді Сімферополя Олександр справу виграв. Таврію авто зобов'язали заплатити 2 мільйони доларів пені за затримку в гарантійному ремонті. Продавець подає апеляцію на це рішення і виграє її. Чоловік звинувачує суддів у хабарництві. Його до суду уже не пускають. В Україні мені давали попасть в суд, що о чому-то спорити, відкривати рот. В Росії мені дають можливості прийти в суд і сказати: машину сделали в частном гараже, это неправильно. Не даю. В России не мафия в понимании итальянском. В России я называю это ситуационными организованными преступными группами. Когда один чиновник делает один этап, второй не договаривается, потому что эта система делает свою работу, второй этап, и все, пока не получит взятку. Цей Mercedes G-класу не єдине авто Олександра. На ньому він їздить рідко, бо небезпечно для життя. Показує нам, як працює коробка передач. О! Ого! При динамічному розгоні з першої на вторую передачу, чи з вторую на третю, коробку просто відключає. Олександр демонструє і інші дефекти автівки. Коли попадаєш в ситуацію, тобі потрібно включити блокировки, вони не включаються. Міжосіва я включаю, вона має включитися моментально, одна 2 секунди, але вона не включається, ми бачимо. Машина 150 тисяч доларів, і я не можу включити блокировки. Не работает система антибукса. То есть колесо, которое вывешивается, должно притормаживаться и нагрузка переместится на колесо, которое загружено. У этой машины это тоже не работает. Олександр знайомить нас із майстром, який працював на СТО «Таврія Авто» у 2007 році. Його звати Рустем Мамутов. Чоловік розповідає, що усі поломки були з вини виробника і підтверджує, що неякісний ремонт автомобіля зробили у гаражі в приватного майстра. Рустем натякає, що про ситуацію знали в офіційному офісі імпортера. Все гарантийные ремонты, которые на тот момент у нас проходили, они проходили с согласия Киева. Инженер по гарантии звонил, должен был созваниваться, согласовывать это все. Думаю, они могли бы уладить эту ситуацию. Но Киев не захотел. Если не устранили, я думаю, наверное, так и получилось. Мерседес Олександра потрапив до нього через три компанії. Виробила його німецька компанія Daimler AG. Завезла до України «Автокапітал». Входить до складу «Укравто». Продав салон «Таврія Авто» у Сімферополі, що до анексії теж був частиною «Укравто». До кримського дилера ми спочатку і звернулися. Чоловік, який представився директором, справу Олександра знає, але говорити про неї не хоче. Ми всі суди виграли, ми абсолютно чисті, що стосується точки зрения, так сказати, судебних разбирательств, да? А тонкость этого вопроса, скажу откровенно, существует, вы сами понимаете, я думаю, что может существуют еще какие-то подводные камни. Они обратились в эту компанию, которая повесила этот плакат, я не знаю, есть ли какие-то результаты или нет. Неинтересная тема, мне кажется. А от в украинской компании «Автокапитал» взагалі кажут, что дефектов у машины не было. Відомо тільки, що в 2007 році автомобіль був проданий приватним акціонерним товариством «Таврія Авто», але є інформація тільки про те, що він був належної якості і без недоліків. І це в подальшому було підтверджено рішенням суду.
Олександр зв'язався напряму із виробником. У Даймлері провели внутрішнє розслідування. Визнали проблеми з коробкою передач і відповіли клієнту. Мовляв, ми пропонували вам повернути гроші за автомобіль, а ви відмовилися. Олександр заявляє, що це неправда. Я переписувався з менеджерами, які там є якийсь регіон восточноєвропейський, менеджери обслуговують. Я по телефону навіть розмовляв. І вони мені кажуть, чому вам вже предлагав імпортер гроші за машину? Я говорю, нет, никто ничего не предлагал. Говорит, да нет, предлагал. Говорю, ну покажите предложение. Где оно? Его нет. Білборди Олександра висять ось уже півроку. На них він витрачає близько $500 щомісяця. Кримчанин розповідає, працював юристом і може собі це дозволити. Каже, що важливо, аби інші не потрапили до такої ж пастки, як він сам. Я чоловік, який не відчаювається ніколи і ні в чому. Це просто елемент справедливості і допомоги другим людям. Тільки я розумію, що я фактично матеріальних якихось там компенсацій не отримую. В цій системі від цього производителя, від цих дилерів, це фактично це вже зрозуміло, це невозможно, оскільки систему побороти один чоловік не може. Назар Ситник, Валерій Балаян, Микита Ісайко, Крим Реалії. Україна розпочала полювання на зрадників. Від початку року на адмінкордоні упіймали 3 представників кримської влади. Зараз усі вони під арештом. Нещодавно затримали судно, що вийшло під російським прапором з порту анексованої Керчі. Капітан під слідством у Херсоні, до Криму йому повертатися зась. А чи ризиковано простим кримчанам виїжджати в Україну, розбиралися мої колеги. Це Херсон. На відео люди оточують автомобіль правоохоронців, щоб звільнити затриманого жителя Криму. Процесом керує його дружина. Жінка намагається залучити й поліцію. Ви живете на наші долоні! А це вже зала суду. Та сама жінка показує пошкрябані під час бійки ноги. Це художество нашого государства. Я захищала мужа. За склом її чоловік, член партії «Єдина Росія», депутат Євпаторійської міської ради та кримський бізнесмен Сергій Осьмінін. Його затримали на адмінкордоні з Кримом, коли він повертався з Німеччини. За 4 роки анексії чоловік не раз їздив за кордон через Україну. Тому дружина дивується, чому його тепер затримали. Я не добровольно в Крим поїхала. Я поїхала туди по розпреділенню, працювати, жити. Я 30 років прожила з цим чоловіком, він нікого не предав. 30 лет мы живем вместе, меня никто не предавал. А тут он оказался предателем. А если мы остались для того, чтобы защитить украинцев, которые там работают, живут, мы предатели. Депутату закидають підтримку кримської самооборони, пособництво окупантам та захоплення адмінбудівель у Євпаторії під час подій 2014 року. Він звинувачення відкидає. У нас не було захвату адмінзданий, тому що ми утром проснулися, а СБУ, прокуратура, міліція вже приймають присягу на площі. За Україну голосували. І я голосувала за Україну, так що? На референдумі. Спеціально залишився і проголосував. На затримання депутата з Євпаторії відреагував спікер кримського парламенту. Йому здається, що усім кримчанам, які мають російські паспорти, небезпечно їздити в Україну. Про це Константинов написав гнівний пост. Легко себе представить, что всех нас могло бы ждать, если бы эта оранжевая нечисть вторглась в Крым. Ведь почти все крымчане так или иначе участвовали во всекрымском референдуме. У всех нас российские паспорта, полученные нами добровольно. То есть для нынешнего Киева все мы преступники. Я честный человек, я рыбак. Це теж кримчанин, капітан рибальського судна «Норд». А ось заарештований сейнер під російським прапором. Чоловік вивів це судно з анексованого порту в Керчі, але не мав на це права, бо всі кримські порти Україна закрила ще 2014 року. Сам капітан вважає, нічого не порушив. Я себе вважаю громадянином Російської Федерації, по факту. Я на судно виходив з флагом Російської Федерації з 2014 року і все. Всю свою деятельность веду по паспорту гражданина Российской Федерации. И рыболовство ввели тоже, да? Да. Вот. Із собою в капітана та членів команди російські паспорти. Вдома лежать українські. Але для Держприкордонслужби вони – громадяни України, бо держава не визнає російські документи, видані на півострові. Після затримань кримчан схвильовані жителі півострова телефонували із запитаннями на радіо «Крим Реалії». На границі мені вдруг спросять, чи ще щось, я скажу, що я
за Россию там или российский паспорт у меня есть. Если я скажу, что я гражданин России, то что, меня тоже арестуєте? Людей заспокоює представник українського президента. Мовляв, якщо кримчани не порушували державний кордон і не співпрацювали з російськими силовиками, покарання не буде. Кримінальна відповідальність – це насамперед стосується злочинів проти людяності або взаємодії з окупаційною владою. А звичайний громадянин – це наші люди, ми всі розуміємо, що вони заручники ситуації. Більш скептичні правозахисники. В Україні ще немає закону про співпрацю з окупаційною владою, тож практика затримань вибіркова і поки не зрозуміла. Как не будет относиться Украина к тем, кто, например, принимал участие в там, центральных так называемых органах власти оккупационных, и те, кто, например, работал учителем, работал пожарным, работал обычным полицейским участковым. То есть как не будет относиться Украина, люди этих ответов не знают. Навесні 14-го року 770 держслужбовців перейшли на роботу в підконтрольні Кремлю кримські органи влади. Але не всі з них нестимуть відповідальність. Недостатньо лише самого факту переходу, наприклад, судді під двоголового орла. Необхідно зафіксувати, що при цьому цей держслужбовець, суддя або правоохоронець порушує права людини на тимчасовій території і сприяє в цьому окупантам. Серед останніх кримських арештантів – екс-заступник міністра спорту Криму Фарух Камалов та екс-міністр охорони здоров'я Петро Михальчевський. Обом закидають державну зраду. Правозахисники ж закликають не переслідувати навіть тих, хто співпрацював з окупантом, якщо вони не порушували права людини. Ця норма відповідає Женевській конвенції 1949 року. Олександр Шевченко, Ірина Домащенко, Ігор Галинкевич, Олексій Стеценко для Крим Реалії. Ми питали кримчан, чи дійсно вони побоюються їхати в Україну і чому. Ой, да, наверное, всяким там дядечкам, шишечкам, наверное, опасненько, да, туда там появляться со своими вторыми, третьими паспортами. Тут же все такие хитрюльки. Там никому не опасно. Никому что там опасно? Мы ездим, наши знакомые ездят, никому не опасно. Вот мне сегодня мама говорит, доченька, не едь туда, а я вот думала посоветоваться с людьми. Вот на самом деле, которые туда ездят и которые, возможно, я думаю, что это не опасно. Так любому нормальному человеку опасно ездить в Украину, потому что они, извините меня, не они, не украинцы, а власти их совсем дернулись головой. Да нет, не боимся. Нормально. А чего бояться? Я темноты боюсь еще. Мне кажется, не опасно. Да никому не опасно. Мужчинам. Да. Наверное, мужчинам призывного возраста, которых могут забрать в АТО. Я думаю, никому не опасно. Ну, говорят же все. Ну, говорить могут все, что хотят. У меня сын учится в Украине, никаких проблем. Приезжает сам, и мы ездим. То есть никаких вопросов. Вы не боитесь? Нет, мы не боимся, все нормально. Я как крымчанка не боюсь ездить в Украину. Беру с собой украинский паспорт. И никаких вопросов на границе не возникает ни туда, ни обратно. Очень опасно. Я бы даже не советовал. Ну, потому что такое отношение. Я знаю случаи конкретно людей, которые ездили, у них и машины забирали, и все. Когда знаешь, что только с Крыма, все, сразу возникают проблемы. Значит, на Украину опасно ездить, потому что отношение к крымчанам стало как к врагам, которые предали. Хотя мы никого не предавали, мы себя никогда украинцами не считали. Так получилось. Скільки дітей відвідало Артек після анексії? Росіяни підрахували, і 100-тисячна дівчинка з Челябинська отримала диплом про це. Назвали це новітньою історією табору. А на честь Дня космонавтики в Артеку провели флешмоб під назвою «Підніми голову». 3 тисячі дітей з 11 країн світу махали руками в космос. На прямому зв'язку їх привітав екіпаж з Міжнародної космічної станції. Це була програма «Крим Реалії». Правда про те, що відбувається в анексованому Криму. До зустрічі за тиждень.